Добрий вечір. Ви дивитесь новини сьогодні, субота, 10 жовтня. Спочатку коротко основні теми випуску. Роман «Аеропорт» – це не хроніка, а художній вимисел, заснований на реальних фактах. Відомий американський журналіст Сергій Лойко презентував книгу у Миколаєві. Життя немов після бомбардування. Розбиті дороги, відсутність дитячого майданчику, повно сміття, розриті траншеї. Мешканці одного з миколаївських дворів вимагають від комунальників навести лад. Новини культури. Театральний фестиваль «Homo Ludens» завершено. Які колективи визначені найкращими – дивимось далі. Отже, ми розпочинаємо. Відомий американський журналіст Сергій Лойко презентував свою книгу «Аеропорт» вже у Миколаєві. На заході сам автор читав уривок з пекельного роману, заснованого на реальних подіях, які відбувались на сході країни. Роман «Аеропорт» – це не хроніка, а художній вимисел, заснований на реальних фактах. За сюжетом книги разом з кіборгами в аеропорту знаходиться американський фотограф, який з ряду причин переживає цю необов'язкову війну, як особисту драму. Через його очі, немов у калейдоскопі, в перервах між боями читач бачить всю історію. На презентації Сергій Лойко зачитав одну з частин книги. А впереді була непролазна ніч. Там были поселки, деревни и города, но не было ни света, ни жизни больше никакой. Ничего не было, одна кромешная тьма войны. Солдаты стояли между светом и тьмой, как древние викинги на берегу океана, куда их вынесет волна. Все ли вернутся домой? В ході написання роману Сергій Лойко записав понад 40 годин інтерв'ю з кіборгами. Багато хто з них стали військовими консультантами роману. Понимая социальную необходимость этой книжки, не воссоздать какие-то события детально, поминутно, а создать у человека внутреннее ощущение, что же значила эта ситуация, что же значило это событие и какой ценой она далась этим людям. Гості мали можливість купити книгу «Аеропорт» на місці, та після презентації ще довго не відпускали Сергія Лойко і військових. Спілкувались, просячи підписати роман. Я рада, что у меня есть книга. Я рада, что я увидела этого автора. Я рада, это такой замечательный человек, фотограф. А самое главное, наши ребята, которые герои, герои настоящие. Когда читала, очень тяжело. Ты эти все сюжеты перед глазами представляешь. Настолько реально, вот, ну, как бы я за несколько подходов читала, потому что на самом деле тяжело. Весь перший тираж «Аеропорту» був розкуплений практично миттєво. Зараз готується до виходу видання українською мовою, потім англійською та німецькою. Юлія Анісімова, Сергій Єрмаков, Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом в Україні триває місячник добровільної здачі зброї. Через ситуацію на сході нашої держави багато боєприпасів із зони АТО потрапляє на мирні території України. Тож протягом жовтня усю незаконну зброю можна здати, уникнувши кримінальної відповідальності. Особливістю проведення місячника є те, що зброю, яка належить до категорії цивільної, мисливська або спецзасоби, після перевірок можна зареєструвати на власне ім'я без притягнення до кримінальної відповідальності, але за умови, якщо вона не знаходиться в розшуку. За прошедшу неділю зареєстровано 10 фактів добровільної здачі, 9 з яких – це здача оружия і 1 факт здачі боєприпасів. Ні один із громадян, добровільно здавших оружие або боєприпаси, не привлечений до відповідальності. При здачі зброї городяни матимуть змогу дізнаватися про умови і правила її носіння, зберігання, придбання, порядок реєстрації і перереєстрації, а також про відповідальність за порушення всіх цих правил. За незаконне зберігання холодної і вогнепальної нарізної зброї, боєприпасів до неї, законодавством України передбачена кримінальна і адміністративна відповідальність. Реєстрації підлягає найдена зброя і боєприпаси, так само, як і зброя, що дісталася у спадок від родичів. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Двір багатоповерхівки по вулиці Чайковського, 32, зараз нагадує більше поле після бойових дій, ніж майданчик для прогулянок. Скрізь вириті траншеї, залишки бетонних перекриттів, внутрішньоквартальні проїзди, усіяні ямами та люками. Люди втомилися чути відмовки від чиновників, мовляв, грошей на ремонт немає, та запросили журналістів. Нашим дворі опасні є ями, ми туди можемо впасти, і з велосипедів.
Валентина Булгакова не може випустити у двір без нагляду свого 7-річного сина. Хлопчина жвавий, тому жінка боїться, бо він не травмувався. А постійно сидіти в чотирьох стінах – також не вихід. Молода мати не йме віри, як комунальні служби могли залишити такі прірви прямо посеред двору. Територія велика, є де бавлять, але з-за цих ям він постійно приходив до мене грязний, ну як чертьониш. Діти маленькі, їм цікаво, вони лізуть туди, в ці ями, опасно, опять же. Много разів була ситуація, що діти там і падали, і спотикалися, тобто це опасно. Мешканці будинку по вулиці Чайковського, 32, обурені бездіяльністю комунальників. Люди неодноразово зверталися з проханням навести лад у дворі. Розбиті дороги, відсутність дитячого майданчика, повно сміття. Втім, останньою краплею місцевих жителів стали розриті траншеї. Тут живуть тільки пенсіонери, в основному. Діти, само собою, але дуже багато пенсіонерів. Часто вмирають люди вже в віці. Не може ні скоро під'їхати, ями огромні, люки поставили, не плоскі, а от якісь такі за цей. От писала я письма, якщо потрібні, я їх принесу вам. Писала в городской совет, исполком мне это давал ответы. Писала в департамент, мне Гайдаржей давал ответы. Но ВОЗ он и ныне там. Працівники ЖЕКу номер 11 ще влітку розпочали монтажні роботи. За деякий час припинили, мовляв, зробимо пізніше. Пройшло 4 місяці, результатів немає. І весь цей час у дворі великі метрові ями. Очень хочется, чтобы дети действительно видели свой двор и гордились тем, что они живут именно в этом дворе. Мы стараемся поддерживать, но, к сожалению, не все в наших силах. Ну, как говорят, надежда умирает последняя. Мы очень хотим, чтобы она у нас не умирала, а все же наш двор стал образцово-показательным. Мешканці багатоповерхівки вже залишили заявку в оперативній службі міськвиконкому. Люди сподіваються на швидке вирішення проблемних питань. Інакше будуть приймати радикальних заходів та готові вийти на страйк. Наталя Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Внутрішній двір будинків 5, 7 та 9, що на вулиці Глінки у Корабельному районі, вже багато років знаходився майже в аварійному стані. І ось в рамках міської програми «Миколаївський двір» його було нарешті відремонтовано. Під час підготовки до реалізації проєкту міський голова Юрій Гранатуров дав обіцянку жителям будинку, що найближчим часом двір та внутрішньоквартальна територія буде відремонтована. Та не всі мали віру цим словам, але сьогодні особисто переконалися, побачивши результати роботи влади на власні очі. До цього у нас нічого, 30 років взагалі тут нічого не було, ні площадки не було, нічого не було. Звісно, площадка дуже хороша, ми довго цього чекали, діти довольні, ремонт теж хороший. Я очень рада, что у нас во дворе сделали такую хорошую площадку. Спасибо большое за заботу о детях и о нас. Спасибо. Були проведені ремонтні роботи кровлі та під'їзних доріг, встановлені теплові лічильники. А для спортсменів та маленьких жителів – спортивний майданчик та дитячий комплекс. Ще один двір обрел нове лице, і тепер господарі тут повинні тільки слідити за тим, щоб все було тут в порядку і добре. Тому дай Бог здоров'я і мирного неба всім жителям цього двору і всім Миколаївцям. Весь міст буде таким. Програма «Миколаївський двір» була впроваджена влітку 2014 року. Цьогоріч у її рамках було відновлено понад 60 дворів. Катерина Лисюк, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. 25 жовтня у неділю по всій Україні відбудуться місцеві вибори. Наша знімальна група поцікавилася думками городян. Якщо б вибори відбулися завтра. І ось, власне, що ми почули. Якщо чесно, я не определилась. В даний момент партія «Батьківщина», тому що я розумію прекрасно, що вона щось хоче зробити для села, що вони будуть допомагати людям, що на місце повернуться ці тарифи, хоч немножечко, я там не говорю повністю знести, да, нам все, щоб хоч немножечко все як-то нормально буде. Партію президента підтримую, вважаю, багато зробок. Планую за «Батьківщину». Я навіть не знаю, не думала об этом. Ну, я би проголосував за «Батьківщину». По той причині, що мені імпонує її лідер Юлія Володимирівна. –
На осінні місяці припадає чи не найбільша кількість професійних свят. Цієї неділі вшановують художників. За традицією митці також дарують свято миколаївцям, відкривають різноманітні виставки. В арт-холі Національного університету імені Сухомлинського розташувалась цікава експозиція. 6 миколаївських художників, викладачів кафедри дизайну філії Національного університету культури та мистецтв до Дня художника представили свої роботи. Причому здивували не тільки новим у творчому доробку, а й, так би мовити, зміною амплуа. Органічно серед картин розташувались дерев'яні пано завідувача кафедри дизайну Юрія Дробинського. Але він приготував сюрприз відвідувачам. Зобразив вулиці Миколаєва не з допомогою різця, а пензля й фарби. Іщу себе в різних гранях і пробую, скажімо так, в техніки живописі, різні роботи в пейзажі рідного міста. Это связано с тем, что когда режешь в дереве, пользуешься цветом однотонным все-таки, а хочется посмешивать краски, почувствовать, скажем так, форму, то есть побезобразничать, можно сказать так. Побавитись різними техніками вирішили й інші учасники виставки. Чудові осінні пейзажі представив Юрій Макушин. Ми звикли до його монументальної скульптури, а тут на полотні побачили романтичний осінній настрій. Інна Черкесова відома своїми гобеленами. Цього разу показала себе як художник-графік. Її робота за тематикою вирізняється поміж інших. Пісня «Небесної сотні» повертає нас до суворої дійсності. Графическая работа одна у меня, которая вот из души вылилась, вечная песня «Небесней сотни». Я ее увидела именно так. Все это, каждый из нас отражает свое время, свои чувства. Митцям це вдалося повною мірою. Їхні роботи наче переносять глядачів в інший світ – чуттєвий, яскравий і спокійний. Вспоминається знаменитое высказывание о том, что когда говорят музы, пушки замолкают. Хотелось бы, чтобы пушки замолчали навсегда, а музы не замолкали никогда. Вот, наверное, это одна из главных целей выставки, которую в том числе вот сегодня мы презентуем. Виставку урочисто відкрито, а її перші відвідувачі ще раз впевнили, що талановита людина талановита у всьому. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. 9 жовтня відбулося закриття театрального фестивалю «Гомолюденс». У конкурсному огляді взяли участь професійні театральні колективи з 7 міст України. В останній конкурсний день наше місто представив Миколаївський академічний російський драматичний художній театр виставою «Дракон» Євгена Шварца в постановці Миколи Кравченка. Відразу після вистави на глядачів чекало оголошення результатів. Вже декілька років поспіль діє два журі – основне, професійне та альтернативне – складається з представників місцевих ЗМІ. За рішенням основного журі, кращою виставою 9-го театрального фестивалю Міжнародного Чорноморського клубу визнано виставу Миколаївського академічного російського драматичного театру «Дракон» Євгена Шварца. Миколаївці одержали перемогу і в номінації «За кращу чоловічу роль другого плану» та «За кращу чоловічу роль». Перемогу в номінації «Краща хореографія до вистави», «Краща сценографія», «Краща жіноча роль другого плану», «Краща музична концепція вистави» отримав Дніпропетровський драматичний молодіжний театр «Віримо» за виставу «Тепленьке містечко» Олександра Островського. У номінації «Кращий акторський дует. Приз глядацьких симпатій. Надія Хомолюденс» перемогу отримав Одеський академічний український музично-драматичний театр імені Василя Василька «Місто мого дитинства», режисер-постановник Ігор Равицький. Що стосується сподівань, звичайно, хотілося б, щоб ювілейний фестиваль знову набув не тільки статусу юридичного міжнародного, але і де-факто став фестивалем міжнародним, щоб ми знову змогли побачити такі яскраві і хороші вистави з інших країн, як це було в деяких багатьох роках того історичного відтинку часу, який пережив Гомолюденс за ці 9 років. Альтернативне журі нагородило в номінаціях «Краща вистава», «Краща режисура» та «Краща чоловіча роль» виставу Миколаївського академічного російського драматичного театру «Дракон» Євгена Шварца. А першість у номінації «Кращий сценічний дует» отримав Ніжинський академічний український драматичний театр імені Михайла Коцюбинського за виставу «Амор, кохана, італьяно».
Спеціальним дипломом фестивалю «За вірність театру» відзначили Донецький академічний ордена пошани обласний драматичний театр міста Маріуполь. Вы знаете, нет у меня как бы такой абсолютной эйфории, чтобы я был счастливый, чтобы я сказал, что ой, все так замечательно, все. Были какие-то шероховатости, но по большому счету все было нормально. Все театры приехали, все театры показали свои спектакли, жюри работало, и ваше жюри, и жюри основное работало очень, очень четко. Я думаю, что все те номинации, которые были определены вами же и основным жюри, я думаю, удовлетворят театры. Наступний фестиваль обіцяє бути ще більш насиченим, адже в 2016 році гарна дата – 10 років його проведення. Віктор Дяченко, Андрій Заворотній. Спеціально для ТНМ. Другий всеукраїнський конкурс дитячої творчості «Зорепад» відбувся у будинку художньої творчості учнів міста Миколаєва. Цьогоріч у конкурсі «Зорепад» беруть участь діти з багатьох міст України – Харкова, Одеси, Чернігова, Херсону, Вінниці, Миколаєва, Києва та інші. Такий всеукраїнський конкурс, який об'єднує вокалістів від малих до дорослих, вокалістів всієї України, і Харків, і Чернігів, зі всіх міст України з'їхалися маленькі таланти. І сьогодні вони покажуть свої здібності. Я хочу сказать огромное спасибо тем меценатам нашим, которые поддерживают наших деток. У нас все дети будут с призами, с подарками. То есть это больше не конкурс, а праздник для детей, скажем так. Вот. Я очень довольна, спасибо, что есть такие люди. Низкий поклон. Понад 30 творчих колективів та вокалістів, а це більше 200 дітлахів, змагалися у двох категоріях – хореографія та вокал. Мы принимаем участие в «Звездопаде» второй год подряд. Это дает деткам возможность показать себя, выступить красиво на сцене, показать свои умения, посмотреть на умения других коллективов. В принципе, нам нравится участвовать в таких мероприятиях. Я считаю, что это очень хорошее дело – помогать детям в творчестве развиваться. Мне очень приятно дарить подарки победителям фестиваля и вообще всем участникам. И я очень рада, что у меня есть возможность участвовать в таких творческих проектах. Як розповіли організатори конкурсу, абсолютно всі учасники отримують почесні грамоти і призи від спонсорів та меценатів. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Козацькими звичаями, традиціями, іграми, забавами та смачним кулішем – так відзначили День козака в Галицинівській загальноосвітній школі. Свято приурочено до Дня захисника України і Дня козацтва. Військово-патріотичне виховання, відродження українських національних традицій. З такою метою завітали до школярів представники козацької громади. Нещодавно за їхньої ініціативи відкрито клуб сімейних традицій. Це передача знань і досвіду давніх українців новому поколінню. Галицинівські школярі, учні 5-8 класів, після занять у повній готовності вийшли на шкільне подвір'я для участі в козацькому граї. Ми завжди на наших святах, по-перше, що ми робимо, це показуємо козацький герць. Що таке козацький герць? Це те, як ми виражаємо свою славу, звитягу, як ми поважаємо своїх предків. Чому? Дивіться, ми всі вдягнені в шаровари та вишиванки. Це повага до наших предків. Ми показуємо те, як ми володіємо шаблею та списом. Це наші національні види бойових мистецтв. Це те, що ми пропагандуємо, це те, що розвивається. Козацька громада проводить багато заходів із популяризації українських традицій, виховання молоді та розвитку культури. Дітям показали вправи з різними видами зброї – козацьке єдиноборство. Ну і будемо знайомити дітей зі своїми корнями, зі своєю історією. Будемо розповідати, хто такі козаки, звідки вони взялись, чому, що таке козацький дух. Тому що, як показала нинішня ситуація в країні, що багато людей просто не в змозі тримати зброю, захищати свою країну. Тому треба патріотичне виховання брати в свої руки, бо інакше немає майбутнього нашої країни. Я займаюся із-за того, що я дуже люблю козаків, і мені дуже подобається те, що в нас є такі предки. Козацькі звичаї – це не лише демонстрація сили і звитяги, а й відродження сімейних традицій. Школярі дружньою юрбою брали участь в хороводах і народних іграх.
мої хороводи дуже люблять діти. Я намагаюся їх об'єднати, і щоб під кінець хороводи в моїх годину-дві я можу проводити, вони вже тримаються за один за одного, починають спілкуватися, починають посміхатися один одному. Навіть в мене такі були випадки, коли я проводила хоровод, і в кінці хороводу діти починали співати гімн України. В усіх змаганнях панував дух суперництва, сили і розуму. Хлопці і дівчата спробували себе в різних видах бойових мистецтв. Коли діти ось сьогодні побачите, долучаться до козацького граю, будуть тримати в руках шаблі, списи і освоювати своєрідну цю козацьку методику захисту, розвитку особистої якості, такі як спритність, сміливість, кмітливість, оце по суті і є та часточка, яка дозволяє нам сьогодні говорити про виховання в дитині справжніх патріотичних почуттів. Після двох годин, проведених на свіжому повітрі, дітей почастували справжньою козацькою їжею. Для них приготували смачний куліш. Представники козацької громади також запросили усіх на свято до Дня Покрови, яке відбудеться 14 жовтня на центральній вулиці міста. Тетяна Гуменна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські яхтсмени завершили вітрильний сезон 2015 року. Сьогодні відбулася традиційна одноденна меморіальна регата «Кубок Адріана Суецького». Регата, яка проходить вздовж миколаївських берегів, кожного року завершує сезон змагань крейсерсько-гоночних яхт. Цього разу на старт вийшли 36 яхт і більше 150 учасників. Причому тільки яхти малих класів, тому що великі яхти не можуть пройти під Ангольським мостом. Поэтому гонка имеет очень интересный маршрут, финиш прямо здесь, вот на рейде яхт-клуба. Поэтому не все яхты сюда могут зайти. Только этим ограничено количество участников, потому что все считают своим долгом почтить память наших ушедших коллег, друзей. Традиція завершувати вітрильний сезон кубком імені Адріана Суецького започаткована в 1997 році яхтсменами суднобудівного заводу імені 61-го комунара. Тоді в акваторії Інгулу і Південного Бугу були проведені вітрильні гонки, присвячені пам'яті старішого яхтсмена і яхтобудівельника. Адріан Іванович Суецький – це видаючася лічність Миколаєва. Много яхт сконструєвано їм, і сам він моряк. Достаточно известный. Поэтому хотелось, чтобы о нем люди помнили. Під час урочистого відкриття змагань було нагороджено переможців і призерів попередньої регати кубку імені адмірала Макарова. Вручено кубки і спеціальні призи. Чи є серед них фаворити і цих змагань, покаже завершальна гонка сезону. Я боюсь назвать. Почему? Потому что слишком много очень прекрасных яхтсменов в Николаевской области. Практически 80% мастера спорта, бывшие гонщики в олимпийских и неолимпийских классах. Поэтому они борются в каждой гонке очень сильно. С побажанням супутнього вітру і 7 футів під килем яхтсмени вирушили на старт. Кожного разу організатори і учасники гонки демонструють миколаївцям видовищне дійство, коли яхти шикуються в акваторії річки і стартують. Увечері цього ж дня відбувся парад закриття регати і нагородження переможців. Тетяна Гуменна, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. У мережі опублікували неймовірно видовищне відео плавання китів під північним сяйвом. Оператору вдалося поєднати всю красу природи в одному ролику. Чоловік зафільмував неймовірні кадри двох величезних китів, які плавають у Норвегії під яскравим північним сяйвом. Співробітник норвезької медіакомпанії Харальд Альбрікстен зірвав джекпот, знявши одночасно два прекрасних моменти – горбатих китів, які припливли просто до берега під час північного сяйва. Оператору довелося знімати в умовах низької освітленості, однак його зусилля були того варті. На відео ссавці вистрибують з води на тлі неймовірного зеленого сяйва та яскравих зірок. Через кілька годин зйомок чоловік був готовий здатися і виключити камеру, але в той самий час кити повернулися знову. «Я навіть не знаю, що було в центрі уваги. Це було як у вісні», – прокоментував зйомку Альбрікстен. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Ось такі справи. Такими подіями запам'ятався цей день, субота, 10 жовтня. Я бажаю вам усього найкращого і до побачення.